Завжди веселий, харизматичний та хоробрий. З головним сержантом 68-ї єгерської бригади Антоном Усовським на позивний «Шаман» попрощалися у Михайлівському Золотоверхому соборі. Військовий родом із Криму. На початку повномасштабного вторгнення спочатку був у складі медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри» і рятував життя на Київщині. Пізніше мобілізувався до лав ЗСУ і разом із побратимами воював на Сході. Побратими згадують, Антон Усовський не полишав позиції навіть на час відпочинку і був справжньою підтримкою для бійців підрозділу. Він полюбляв лавандовий сир і ром, кулінарив навіть у напівзруйнованих будинках фронту, збирав підписи на прапорах України та слухав AC/DC. Шаман хотів, аби рідні та друзі за ним не плакали, а посміхалися. Загинув військовослужбовець на східному напрямку. Поховали героя на Байковому кладовищі. В Антона Усовського лишилися 10-річний син та дружина. Завжди життєрадісний, дуже багато посміхався. Любе завдання, любу перешкоду сприймав просто як черговий крок. Любив виклики. Він був гарантом дисципліни в бригаді, як головний сержант бригади. Каталися на яхті, каталися на катері. Я з нього пригав, в мене жилет був з папою. Хоробрості його я завжди міг тільки позаздрити. До нього можна було завжди звернутися. І він, ну, не було такої ситуації, з якої він не поміг вийти. Він мені був, можна сказати, як батько. Здравствуйте, какому Богу ви служите? Священик Православної Церкви України, єпископ Никодим, понад 500 днів прожив в окупованих Олешках. З лівобережної Херсонщини священнослужителю вдалося виїхати лише в липні, через півтора року після окупації. Та перед тим довелося пережити допити, психологічні тиски, погрози. Чи взяв єпископ російський паспорт в обмін на перепустку з пекла? Анна Рибалка вже знає. Єпископу Никодиму вдалося виїхати з окупації всередині липня. Понад 500 днів він прожив в Олешках. Це лівобережна Херсонщина, яку й зараз тимчасово контролюють росіяни. Кажу, стріляйте, бийте, вбивайте, кажу, що хочете. Стояло багато, знаєте, розбомбленої техніки і трупи валялися ще їх. От, ну, один раз треба зробити, російський паспорт отримати, побесідувати, коротше. Я кажу, знаєте що? Що, а от, можливо, це буде зрада. Інних церква – це просто, ну, такий майданчик, на якому вони що хочуть, то й творять. У розмові з П'ятим каналом чільник Херсонської єпархії пригадав, як зустрів перші дні окупації, як ФСБшники запитували про Бога і що відбувалося з отцями Московського патріархату в окупованих Олешках. Кожен з нас, напевно, на все життя запам'ятає 24 лютого. Перше, від чого прокинувся, мама прийшла і сказала, війна почалась. От я якось, ну, було ще так досить рано, а не відразу зрозумів, що вона має на увазі. Думаю, може, десь в новинах щось, може, думаю, може, загострення боїв. От, але каже, ні, каже, війна почалась. Ну, я в Херсоні 23-го, наприклад, був так, приїхав, вдома ночував. От, збирався 24-го їхати в Херсон. От, раптом війна. Деякі священники виїхали одразу, утім частина вирішила залишитися з парафіянами. Серед них був і владика Никодим. Він залишився з літньою матір'ю в Олешках і служив у місцевій церкві. Паства лишається, так, от люди лишаються, от куди тікати. Я розумію, прийшли окупанти, знаєте, але хто сказав, що після того, як вони прийшли, це не мій дім вже. Росіяни приходили до архієрея ПЦУ тричі. Це були і військові, і представники спецслужб. Почали вони розповідати про УПЦ Московського патріархату, чому вони в Московському патріархаті, кажу, громада не хоче. От, і чому не хоче, кажу, хоче молитися сучасною мовою українською, їм це подобається. От, ну, почали там за Кирила щось сказати. От каже, що церква – це завжди поле діяльності спецслужб. Це приписна істина. Владика Никодим – перший із Херсонської єпархії, хто свого часу приєднався до ПЦУ. Однак, опинившись в окупації, ворог намагався схилити його до співпраці. Вони казали, що тут все одно буде РПЦ. В общем, кажу, ну, знаєте, як буде РПЦ, то я не буду в цьому храмі молитись, скорше дома буду молитись сам. Архієрей пояснив, як йому та іншим священникам ПЦУ вдалося вижити в окупації. А в них були проблеми з УПЦМП. Дуже цікаві. От, а в чому цікаві проблеми полягали? В тому, що там були колаборанти, ну, про шкіля, напевно, вже всі чули. Це, коротше, персонаж з Херсонської області. Шкіль і йому подібні почали зводити рахунки, ну, зі своїми братами-співслужителями своєї ж єпархії, які їм здавались недостатньо патріотичними. Один знайомий священик розповідав, в нього похресник, ну, теж священик там, ну, він такий, знаєте, ну, такий собі русський. Його чомусь спіймали, от дико побили.
От, посадили на яму, потім випустили, він 2 тижні відлежувався в синяках. Просто був би ріг нас. Кілька разів владика Никодим із літньою матір'ю зважуються виїздити з окупованих Олешок. Однак росіяни розвертають його назад без пояснень. Питання постало руба у червні 23-го, коли рашисти підірвали Каховську ГЕС. Будинок священника затопило. Дуже багато людей загинуло. От, і досі багато непохованих лежить. Довелося виїхати раніше, тому що 12 числа на Петра і Павла після служби раптом до мене прийшли з обшуками і з допитами. Ну, перше, з чого почалося, здравствуйте, якому Богу ви служите? Ну, знаєте, дуже несподіване питання, я кажу, я православний. От, що значить православний, якому Богу ви служите? Кажу, Ісусу Христу, кажу, керуюся Євангелієм. От, какому Ісусу Христу, русскому чи українському, який Чорне море викопав? Я кажу, знаєте, я вас зовсім не розумію, про що ви. Все, у нас з вами бесіда не вийде. Росіяни повезли владику до відділку і взяли відбитки пальців. Кілька годин допитували, запитували про ставлення до так званої СВО. Називали розкольником і говорили, що через таких, як він, розпочалася війна. Але після того, як владику Никодима все ж відпустили, росіяни влаштували священнослужителеві ще одну пастку. На одному з фільтраційних пропусків заявили. От, ну, один раз треба зробити, русський паспорт отримати, побесідувати, коротше. Я кажу, знаєте що? Кажу, я зараз вихожу, кажу, сідаю на той асфальт чи лягаю. Кажу, і тисніть, давіть, стріляйте. Через кілька годин тиску владику Никодима з хворою матір'ю все ж відпустили. З окупованих Олешок він поїхав до Маріуполя. Звідти до Росії, Естонії, Польщі, щоб опинитися на підконтрольній Україні території. На тяжку, виснажливу дорогу священник витратив майже тиждень. Здолав близько 4000 кілометрів. І зрештою опинився в Михайлівському Золотоверхому соборі України. Києві. 2 тижні керівник Херсонської єпархії пробув в одній зі столичних лікарень. Оговтавшись від пережитого, зустрівся з предстоятелем ПЦУ митрополитом Епіфанієм і взяв участь у помісному соборі у Києві. Каже, повернувся додому. Утім, це відчуття неповне. За деякий час планує їхати до Херсона. Там на нього чекають парафіяни. Ганна Рибалка, Микола Чеботарьов, 5-й канал. Близько 100 ворожих обстрілів за добу зафіксували у Запорізькій області. Росіяни застосовують проти мирного населення важку артилерію, системи залпового вогню та авіацію. Найбільше потерпають прифронтові міста та селища. Із Гуляйполя, розташованого за лічені кілометри від передової, репортаж Дениса Розенкова. Це сина собачка. Ранок у Валентини з Гуляйполя починається у 5-й годині. Замість будильника – ворожа канонада. Якби вони їх тільки в землю врили тут, ми і без світу ще житимемо год, рік чи і без газу, привикли вже. І на костриках люди, в кого немає газу, топлять. Жінка порається по господарству, бо город – це єдиний засіб виживання у прифронтовому місті. Коли обстріли посилюються, разом із сусідами ховається у підвалі місцевої лікарні. Бо тут ми заряджаємо телефони, фонарики, а ось сюди живемо. Не дуже, звісно, ну... Лучше, як вдома. Не так страшно. У таких умовах вже 1,5 року. При цьому Валентина не бідкається. Каже, головне – перемогти ворога. Ми ще будемо терпіти, якби тільки їх гадів вигнали. Газу і світла в Гуляйполі немає. Воду підвозять волонтери та рятувальники ДСНС. Щоденно пожежними машинами доставляють від 10 до 20 тисяч літрів. Ну, оця вода в нас сідається, як той старий. Ну, це як технічна. А питьову нам привозять, ми купляємо. Покровки привозять питьову воду. Ну, а ці дорами ми їсти варимо, перекипячимо її. Переважно у місті залишилися пенсіонери. Виживають самі та підгодовують тутешніх котів і собак. Кажуть, тварин не покинуть. Кожного по два, по одному. Багато собак. І тут, тут багато дуже приходять до нас. А у нас там мисочки ставляємо і даємо їм. І водички наливаємо. Відстань від міста до передової менше 5 кілометрів. Місцеві розповідають, росіяни гатять по Гуляйполю як вдень, так і вночі. Вони так стріляють, потім не стріляють, потім обратно стріляють. Їх не можуть через минуту почати стріляти. Ми вони не предсказуємо. Ці кацапи, не буду матюкатися. По городу не стріляють, потім як гепнуть по городу.
вже летить. Ворог намагається нищити саме цивільну інфраструктуру – школи, музеї, дитсадки та будинки мирних жителів. Окупанти б'ють з танків, застосовують важку артилерію, реактивні системи залпового вогню та авіацію. Попри це, у місті діє пункт незламності, де місцеві отримують продукти, можуть помитися та попрати речі. Є навіть перукар. Світлана раніше працювала в дитячому садочку, зараз змінила професію, щоб допомагати сусідам. Зачіски робить безкоштовно. У нас всі жінки, які є, вони і фарбуються, і брови фарбують, і волосся фарбують, типу, стрижки, обов'язково треба. Вони казали, що треба перемогу зустрічати гарною. У довоєнному Гуляйполі мешкало 13 тисяч жителів. Зараз залишилося близько 2 тисяч. Кидати свої оселі місцеві не хочуть і вірять у Збройні Сили та перемогу. Тому що тут злі люди. Ми злі. Ми хочемо бути на своїй землі, хай не лізуть до нас. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.